19 в Україні. Час новин на АТР. Четвер, 19 жовтня. Я Софія Бляєва. Мої вітання. На 8 голосів більше у президентського законопроекта. Верховна Рада проголосувала за направлення до Конституційного суду обох законопроєктів про недоторканність – і президентського, і опозиційного. Всі вони вимагають змін до Конституції. Коли очікувати саме рішення про зняття депутатського імунітету, запитаємо у нашої Оксани Гуцул. Вона зараз працює у Раді, і в неї остання інформація. Оксано, тобі слово. Так, депутати проголосували за обидва законопроекти щодо зняття депутатської недоторканності. Обидва набрали конституційну більшість. Це потрібно через те, що обидва передбачають внесення змін до Конституції України. З цієї ж причини до самого розгляду питання по суті зможуть перейти депутати не раніше січня-лютого наступного року, оскільки спершу ці законопроекти направляться до Конституційного суду, будуть розглянуті ним і вже тоді зможуть бути внесені на розгляд до парламенту. Тоді, після того, він повинен буде пройти 2 читання в парламенті. Так, як саме проходило голосування, прошу подивитись далі. Вітаю вас, вітаю тих людей, які зараз на Майдані. Як ми і обіцяли, що ми поставимо це на голосування і приймемо позитивне рішення, парламент продемонстрував здатність бути в діалозі з суспільством і показав готовність до зняття депутатської недоторканності. Я вітаю усіх народних депутатів з тим важким, але відповідальним рішенням. Вітаю, колеги! Слава Україні! О 16-й тут почнеться вечірнє пленарне засідання. На ньому планують розглянути зміни до виборчої системи України. Таких законопроєктів наразі зареєстровано 3. Нагадаю, зміни до виборчої системи – це також одна з вимог, яку висувають мітингувальники, які наразі знаходяться під Верховною Радою. Студія. Дякую, Оксана. Це була наш кореспондент Оксана Гуцул. Нині вона знаходиться у Верховній Раді і розповіла про те, що народні обранці проголосували за обидва законопроекти щодо скасування депутатської недоторканності. Тепер, нагадаю, подальші рішення прийматиме Конституційний суд. Рішення депутатів транслювали на вулиці, де на розгляд проєктів законів про недоторканність чекали мітингувальники з антикорупційного Майдану. Зараз в наметовому містечку працює наш журналіст Віктор Пономарьов. Він наживо з нами. Вікторе, які в тебе новини? Власне, після того, як депутати проголосували та відправили обидва законопроекти на розгляд до Конституційного суду, люди сприйняли це рішення позитивно, аплодували. Після цього до сцени на площі Конституції вийшли народні депутати, які подякували людям за те, що вони прийшли на мітинг. Завдяки, це по словам депутатів, це сталося завдяки підтримці людей. Інакше б за ці законопроекти довго лежали б і за них ніхто не голосував. Також попросили людей не розходитися, оскільки на вечірньому засіданні також будуть розглянути важливі законопроекти, за які прийшли сюди стояти люди. Власне, частина людей з площі Конституції пішла, ті люди, які мали політичні прапори політичних партій, а частина людей продовжує залишатися на площі Конституції. Загалом близько 1000 людей зараз наразі там перебувають. На цьому у мене все, студія. Дякую, Вікторе. Це був наш кореспондент Віктор Пономарьов. Ми слідкуємо за розвитком подій в Раді та її околицях. Докладніше розповімо вже згодом. Верховна Рада схвалила і медичну реформу. Депутати проголосували за проект закону про державні фінансові гарантії надання медичних послуг та лікарських засобів. Передбачається зміна моделі фінансування, вводиться міжнародні протоколи лікування, страхова медицина та плата за послуги лікарів. Цю реформу вже називають введенням платної медицини для українців, проте так вважають не всі. Комітет наполягає на тому, що в чинній редакції даного законопроекту це є, по суті, механізм реалізації Конституції України про безоплатну для людей і оплатну сторони держави медичну допомогу. Голосуємо, колеги! Прошу підтримати! Голосуємо! Прошу підтримати! Прошу усіх підтримати!
226. Національна поліція і прокуратура узгодили арешт дівчині, яка вчинила смертельну ДТП в Харкові, в результаті якої загинули 5 осіб. Їй загрожує до 10 років в'язниці. Напередодні увечері у Харкові автомобіль «Лексус», що їхав на червоне світло, перекинувся унаслідок ДТП. Автівку відкинула на тротуар, переповнений людьми. Наразі відомо, що за кермом була 20-річна Олена Зайцева, донька місцевого підприємця. Після чого автомобіль Lexus RX виїхав на тротуар, де стався наїзд на пішоходів. Внаслідок ДТП на місці пригоди загинуло 5 осіб. Скрип шин, колес, и это все скрежет металла. И я просто понимаю, что что-то мне летит просто в лицо. И потом уже я просыпаюсь, меня друг поднимает, он говорит, что «Господи, что с тобой?» И я просто понимаю, что мне прилетело кусок металла вот реально в лицо. Я нагадаю, в результаті цієї аварії загинуло 5 людей, ще 4, серед яких і вагітна жінка. У вкрай важкому стані шпиталізували. 2 людини, які також дістали поранень, їхати до лікарні відмовилися. Это 3 женщины, 1 мужчина. Все имеют сочетанные травмы. Это повреждения головы, в том числе головного мозга, грудной клетки, брюшной полости и скелетную травму. 2 из них в тяжелейшем состоянии, в тяжелом, 2 в состоянии ближе к средней тяжести. До місця, де сталася аварія, харків'яни від ранку несуть квіти, запалюють свічки. Обримками кладуть просто на землю біля будинку, де загинули люди. Затримали із золотом і діамантами. Співробітники антикорупційного бюро не дали вилетіти з України народному депутату Бориславу Розенблату. Він намагався сісти на літак до Німеччини, однак слідчі НАБУ його затримали. Як повідомляє агентство «Уніан», у депутата із собою було золото та коштовне каміння. Раніше Розенблату висунули підозру одразу по 2 статтям Кримінального кодексу – отримання неправомірної вигоди та зловживання владою. 19 червня було заарештовано 7 людей за підозрою в посібництві іноземній компанії, що видобуває бурштин. За версією слідства, Розенблата ще кілька депутатів були причетні до цих обрудок. Розенблату обрали міру запобіжного заходу і під залогу 7 мільйонів гривень відпустили, заборонивши залишати Київ. Сімферопольський суд продовжив слухати свідків захисту у так званій справі 26 лютого. Судді мають заслухати 4 свідків, яких не допитали напередодні. На лаві підсудних у справі 26 лютого Ескендер Кантеміров, Ескендер Емірвалієв, Арсен Юнусов, Мустафа Дегерменджі і Алі Асанов. Останні 2 відсиділи в СІЗО майже 2 роки за те, що відмовилися давати покази свідчення проти Ахтема Чийгоза. Головного фігуранта цієї справи, якого признали організатором сутички на мітингу та ув'язнили на 8 років. 26 лютого 2014-го на підтримку територіальної цілісності України до кримського парламенту вийшли тисячі кримських татар і проукраїнських активістів. Родичі заарештованих 11 жовтня в Бахчисараї кримських татар відвідали конференцію, присвячену боротьбі з дискримінацією проти мусульман. Захід відбувся в Австрії. На нього з'їхалися понад 100 мусульман зі всієї Європи. Зокрема, дружина одного із арештованих Муміне Салієва ще раз підкреслила, що репресії в Криму проводяться виключно проти кримських татар. Все это свидетельствует о том, что мы наблюдаем не единичные случаи дискриминации. Этот фактаж – не что иное, как репрессия всего крымско-татарского народа. Це всі новини на цю мить. Наступний випуск «Заман» не пропустіть вже менш ніж за годину. Залишайтеся з АТР.